спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Хто цього року поїде на канікули в Карпати, то, може, зустрінемось. А де саме ми будемо відпочивати? У Синьовидному. Там моя прабабця живе. О, а ми вже тут, у Верхньому Синьовидне. Щось не видно того Синьовидно. Лише ліс, гори і ріка. Дійсно дивно. Гори чи ж самі, а села нема. Ніку, ховаємося в кущі, бо хтось іде до нас. Вищий за буки. Може, хоч тут нап'юсь. Води мало, купа піска й каміння між зубами залізло. Коли людей на землі було мало, то в горах Карпатах жили велети. Один такий малюк під 40 метрів ростом захотів напитися з річки Стрий. А щоб води було більше, зробив на ній загату, через яку утворилося величезне синє озеро. От тепер нап'юсь. Жінко, діти, дивіться! Яка тут благодать, яке безпечне місце. З одного боку нас захищатиме величезне озеро, з іншого – стрімкі гори. У Андечки поселимось. Тут буряк посаджу, тут цибулю, там хату поставимо. Якось прийшли сюди люди, і скоро на березі постало мальовниче село. А через глибоку синяву озера назвали село Синьовидним. Спокійно і тихо жили тут люди, та якось сюди знову прийшов напитися малий велет. Мамо, диви, яких я мурашок знайшов біля озера. Ой, то не мурашки, то такі люди будуть після нас. Поклади їх, де взяв. А раз прийшли вони, то час нам дорогу збиратись. Поклав малюк велет людей назад на поле, а сам з мамою зібрав торбу і пішли кудись. Ніхто не знає, куди вони поділися. І ще довго жили люди на березі великого озера, поки не почалися сильні зливи. Потрібно змити то Синьовицько звідси. Тоді легенди не буде. Щось вода прибуває і прибуває. Така злива періщить, нік промок до нитки. А річка Стрий так наповнилась, що змила злого змія. І аж загату прорвала на озері. І витекло все озеро за одну ніч в долини. О, як тут затишно й сухо! А чим легенда закінчилася? Озеро висохло, а на його дні були дуже родючі ґрунти. Там заснували ще одне село. Тому тепер є два Синьовидні. Одне верхнє і старше, а друге – нижнє і молодше. Одне – на колишньому березі, друге – на колишньому дні озера. Ух, як то все цікаво! Тож до канікул в Карпатах! Бувайте!